Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії наша відома краянка, письменниця, громадська діячка Наталія Михно. Вітаю вас, пані Наталю. Доброго дня, навзаєм. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Наталка Михно народилася 25 червня 1973 року на Теребовлянщині. Середню школу закінчила в Теребовлі. З 1990 по 1995 роки навчалася у Тернопільському педагогічному інституті на філологічному факультеті. Після закінчення викладала у Теребовлянській класичній гімназії. З 2004 і до сьогодні – письменниця, громадська діячка, політик. Авторка книг «Мариво духу», «Аристократи духу», «Сила духу», «Скарби твого міста Теребовля», «Скарби твого селища Микулинці», «Звільнення». Заміжня, має двох синів, у вільний час любить вишивати. Пані Наталю, почнемо закономірно з книжки. Останнім часом на багатьох сайтах, в пресі, в засобах масової інформації говорять про неї. Цікава назва дуже, «Звільнення». Знаю, що це ваша не перша книжка. Ну і, мабуть, не остання, я так сподіваюся. З огляду на те, що цікавляться вашої творчості. Тому почнемо. Звільнення від чого? Як писалося і чому звільнення? Ой, я казала вже неодноразово, що книжка була написана у 2009 році. Але пройшло трохи часу, і я знову вернулася до перевидання. І для мене ця книжка така близька, тому що іноді мені здавалося, що вона писала мене. Не я її, а за ті роки, а вона мене. Вона допомагала, можливо, мені, перечитуючи текст кілька разів, я, правда, вернулася до нього цією весною, до цього тексту, і я перечитувала, і от мені здавалося, що вона мене звільняє від певних сумнівів. Допомагаючи там з роками, з досвідом. І мені захотілося це звільнення подарувати людям ще раз. Багато сумнівів було у вашому житті і, можливо, ще є зараз? Так, звичайно. Я думаю, що кожна людина має їх багато, тому що, особливо, коли ти ще молодий, в тебе є одні сумніви, так? Ти сумніваєшся десь в собі, десь в своїх силах. Часами сумніваєшся в обраному шляху, було і таке в мене. Що не хотілося хотілося змінювати, але можливо це звільнення від того, що я не могла колись слухати себе більше, ніж зараз. Зараз маєте таку можливість і таке, навіть можу сказати, щастя слухати себе, бо не кожна жінка має таку можливість слухати себе. Дуже багато жінок живуть так, як живеться, виходячи з тих обставин. Тобто обставини роблять їх, а не вони якось впливають. А ви, мабуть, я не знаю, завдяки чому, можливо, сім'ї, можливо, з вашим особистим якимось якостям маєте таку можливість. Ну так, мабуть, ще було звільнення, знаєте, від оцього побутового зашморгу. Кожна жінка має такий зашмур побуту, має багато обов'язків. І в нашій країні, в сучасних умовах, кожній жінці дуже тяжко себе реалізувати, це точно. Це треба мати дуже велику силу волі і велике бажання, аби не опустилися руки і все-таки триматися того таланту, який ти маєш. Ну і кажуть, що мати треба добрий тил, скажімо, надійного і навіть, скажімо, не побоюся цього заможного чоловіка. Тому що, кажуть, є дві категорії жінок, я так вже в ході розмови. Одні жінки ходять, якщо в тебе добрий чоловік, то ти ходиш на роботу тільки для того, аби подемонструвати свої плаття. Це коли добрий чоловік, а коли поганий, то ти ходиш на роботу, щоб заробляти гроші для сім'ї. То я думаю, що вам в цьому плані якраз пощастило, мабуть. Так, це вже мій другий шлюб. Ага. Ми зустрілися вже в зрілі роки. Ага. І оця повага один до одного, яка зберігається між нами,
вже за ті 10 років подружнього життя, вона дуже мене підтримує і допомагає, і я дуже щаслива з того, що ми дивимося в одному напрямку. І якщо працюємо, то працюємо разом. В політиці працюємо разом. Зараз розвиваємо нашу хуторну господарку разом. От. І, в принципі, чоловік читає мої книжки. Книжка. Він перший читає. Перший читає. Так. От читав він цю книжку, що сказав вам? Ну, я зараз процитую, він, як завжди, він каже так. Ну, мені шерсть дима ставала. 6 разів. Ага, і сказав, в яких місцях. Так. От, каже, от, ну, що книжка зворушила, він коли говорив, йому сльози в очах стояли. Ну, для нього, мабуть, оцей текст тих 10 сторінок про мрії про Україну дуже близький, так само, як і для мене. Ви, Наталі, я коли читала цю книжку, ну, я вже до цього знала вас, ну, навіть візуально знала. І от і зараз дивлюся на вас. Я не знаю, чому, ну чомусь в мене таке враження, що от головна героїня, що головну героїню ви писали себе, навіть візуально. Ой. Не знаю, ні, мабуть, трохи не так. В моїй головній така героїні... Така інтелігентка, така, знаєте, навіть манера вдягатися, манера говорити, чи поводження, чи фрази окремі. От тому я те мала на увазі. Можливо, я би хотіла такою бути, як моя героїня. Напевно, так. Але в долі моєї героїні сплетено долі трьох жінок. Угу. От і так вона виписана так із їхніх відчуттів. Ну і частково, звісно, що я там присутня. Що є, ну, відчуття ваше є, можливо, ви що відчували, те і лягало на сторінки. І ще одна така, як на мене, що ви заінтригували багатьох читачів, це датою. Тобто, от ми зараз би хотіли, щоб оте життя, яке ви там пишете, яка Україна була у 2049 році, ми, звичайно, не хочемо чекати так довго, бо багато вже й не зможуть дочекатися, на жаль, але ми б, звичайно, хотіли, щоб така Україна була зараз, нині. А ви чомусь написали, що це вже аж буде таке, я буду вірити, що так буде, у 2049 році. Так. Чому саме ця дата? Я, власне, отак, коли пишеш так книжку, як ця писалася, вона писалася таким надривом, вона писалася так швидко. Мені хотілося просто, ну, оці всі відчуття просто вилити, бо вони не поміщалися в мені. І це був 2009 рік, і чомусь я бачила, коли писала, я от бачила 49-й. Можливо, це зв'язано із, швидше за все, я так вже тепер розумію, що тих 40 років, це оця зміна поколінь, яка має відбутися, то у 2049 році наші діти будуть такими зрілими, як ми. І вони вже зможуть, вони будуть вже людьми, котрі народилися і росли в незалежній країні. І оця така, такий той рабський страх не розвинути себе, так? Він десь залишиться, бо вони з ним не народилися. Вони будуть вільніші і сильніші. Ну, звичайно, ми їм допомагатимемо, але оцих тих 40 років я мала на увазі зміну у цих поколінь, яка в 2049 році прийде. Ми зараз послухаємо тих людей, які разом з вами допомагали вам робити цю книжку, видавати її, працювали разом з вами, і послухаємо, що кажуть вони. Вони профі, вони ближче до цього. Так як коректор, я мала б прочитати цю книжку уважно, з першого разу, але вона настільки захопила мене, що мені прийшлося працювати, тобто читати її декілька разів, тільки тому, що іноді я забувала, що я працюю і шукаю помилки. Я зачитувалася і втрачала відчуття часу. От, щодо книжки, скажу так. Це книжка про жінку, досить жіноча книжка. Думаю, що в сучасній літературі таких книжок нам не вистачає. Тобто, вважаю, що на полиці кожної жінки мала бути така книжка, тому що вона вчить досягати свої мети, залишати для себе свою гідність. Ось. А потім книжка про мрію кожного з нас, про мрію жити в державі, з якої не захочеш поїхати. Навіть на сьогоднішній день не дуже бачиш своє майбутнє. А от коли прочитала цю книжку, то як читач, я просто вірю в те, що так буде, і не маю навіть сумнівів,
що так воно не буде. Дуже часто сучасні жінці, от українські жінці, доводиться, тобто, брати на себе і заробіток, і сім'ю, і, як кажуть, виховуєш доньку, виховуєш націю, виховуєш сина, виховуєш чоловіка. От, а в цій книжці якраз є те, що жінка має залишатися жінкою, вона має йти до своєї мети. Як би не було їй важко, вона має вірити в себе, вірити в те, що в своїй країні їй вдасться досягнути мети, їй вдасться бути потрібній цьому народу. І в нас шалений комплекс неповноцінності. Ну, що говорити? Ми виходимо на наші вулиці і модно піти поїсти пасту, але якщо ти захочеш з'їсти книж, то ти його не знайдеш. Ну, можливо, десь якісь все ж таки є в нашій ресторації той книж. Але, тобто, це не модно. Не модно зараз от з цими подіями, які відбулися в Україні, от, ну, почали вдягати більше вишиванок, віночки дівчата носять. Але це так поверхово. Десь коли копнути всередину, ну, то кожен з нас має сумніви, що чекає нас далі. Чи ми залишимося тою нацією, і чи ми залишимося взагалі на карті світу. От, а ця книжка, вона дає надію, вона дає віру в те, що не тільки коли ти реалізуєш все, що думаєш, коли ти аналізуєш все, що відбувається на даний час в країні, тобі здається, що, яке майбутнє. От в мене зараз росте сиником 13 років, і я вже думаю, от йому треба буде вчитися. І чую це від своїх знайомих. Ну, на що ти сподіваєшся? От, що чекає твою дитину, коли в тебе не буде того і того? Тобі все одно рано чи пізно доведеться їхати за кордон. А я сподіваюся на те, і знову ж таки, спілкуючись з Наталкою, тому що знаю її вже досить давно, я вірю в те, що я зможу дати собі раду тут, і я буду потрібна в цій країні, і буду разом зі своєю дитиною, і мені не потрібно, принаймні зараз я не хочу думати про те, що прийдеться їхати і десь там працювати, бути людиною другого сорту. Ну, таке враження. Бачите, принаймні одна людина вже хоче залишитися в Україні, незважаючи на те, що тут важко зараз. Ну, це була мета цієї книжки. Так. Напевно. Тобто ви так. Багатьом людям вселили надію, що все-таки ми тут дочекаємося. Ми це зробимо самі. Україна. Кожен працюючи над собою в своїй, і але з подвійним ентузіазмом. Ну, для того, щоб здійснювати свої мрії, ну, то не треба, напевно, ну так, їхати за кордон треба, бо тому що, ну, немає можливості заробити, так? Але, ну, мені дуже хочеться. Але повертатися треба. Так, мені дуже хочеться, щоб ті люди, які, так, мої зараз двоє сини в Сполучених Штатах. Вони там вчаться чи вони і вчаться, і працюють, ну, аби заплатити за своє навчання. І, ну, вони хочуть додому. І це для мене так важливо. Вони хочуть вернутися в Україну. Ну, і от... Не читали вже цю вашу книжку? Так. Так? Вони ще в 2009-му читали. І що казали? Вони, власне, і телефонували цією весною і казали: мам, давай повертайся до писання. І, ну, це вони вислали мені кошти на видання книжки. Це вони мені зробили такий подарунок на день народження. Вони вислали мені кошти і сказали: ти, мамо, видай якусь певну кількість книжок на ту ціну і зможеш подарувати людям. І це було дуже гарно. І я дуже люблю дарувати книжку. Не продавати, я не вмію продавати, а дарувати. Знаючи вас, наскільки я там знаю вам і знайома з вами, і інші люди також, ну, ви навіть візуально, ваш образ такої дуже... Ну, дуже такої тендітної жінки, ну, хочеться так дивишся, і не знаю, щоб не образити вас, ну, просто порцелянова лялька. Ви отака, знаєте, якась, ну, хочеться вас захистити десь там, але ви колись в розмові сказали, що це не, що це не що це зовнішність обмали, так? Ну, це такий в мене, мабуть, стиль. Такий стиль. То, мабуть, такий стиль. Mm-hmm. Але насправді, ну, жінка, яка пише книжки, і жінка, яка працювала в політиці, я 10 років працювала в політиці, з 2004 року. Але починали ви не з політики, ви починали зі школи. Так, гімназії. Так, з гімназії. До речі, одна ваша учениця, говорили ми з нею телефоном, вона сказала про вас такі цікаві речі.
коли вона вас ще знала, ви не змогли, на той час ви ще не здійснили були свою основну мрію стати письменницею. І вона навіть написала таку статтю, але зрештою я не буду розповідати, нехай розкаже вона. Ми зараз послухаємо телефоном Ілона Козар, ваша колишня учениця. Пам'ятаю, як написала в блокноті про неї, як про людину своєї справи, про людину, яка віддається роботі сповна. Написала про вчительку, про неї. Але, беручи невелике інтерв'ю, вона зізналась мені про свої мрії стати письменником. Вона хотіла стати письменником, але не стала. Та вона вчителька, і вона найкраща. Ось таким був останній абзац однієї з моїх від перших публікацій в обласній газеті. Тепер вона зізнається мені, що ті слова її добряче зачепили і змусили усі ці роки боротися за свої мрії. І ось тепер, спостерігаючи за тим, як мрії моєї вчительки, яка й мені допомогла зрозуміти моє покликання в журналістиці, як її мрії стають реальністю, я дуже радію. І тепер пишу вже про неї як про жінку, яка здійснює, реалізує, жінку, яка перемагає саму себе і обставини, йде вперед. Як авторку чудових, змістовних книг, як людину, яка надихає та навколо себе ґрунтує творчих людей. Остання книжка Наталки Михно «Звільнення» має дуже гарну мрію про Україну. І це нова її мрія. Тож нехай вона здійсниться. Відчувається стиль добрий вчительки колишньої. Як гарно сказала дитина. Ну, вже тепер не дитина, вже тепер так, сама мама. Доросла мама. Доросла. Значить, виявляється, от у вас колись така була мрія, і вона вже здійснилася. Ви вже письменник. Ну, мені ще треба багато працювати. Ще багато працювати, але книжки є. Справді. Книжки виходять, і хочу сказати, і, мабуть, знаю глядачі, я знаю, дуже вас цікава вийшла книжка колись «Микулинці». Такі так. Документалістика, можна сказати. Скарбитвого міста, так, селища дуже, Микулинці селища, і Теребовля. І Теребовля. Наша з вами рідна. Рідна. Теребовля. Дуже цікаві речі. І... Ну, ви от з огляду на ті події, які зараз є в Україні, і сказала от ваша учениця колишня, що у вас є мрія, щоб Україна була. То, мабуть, така мрія не тільки вас, мабуть, це та мрія в кожної людини, яка відчуває себе і мислить себе українцем, щоб Україна була. Ну, але хто як до того йде, і хто що для того робить, як ви сказали. От так я так проаналізувала. От такий поступ. Давайте. Спочатку вчителька, потім від вчительства до громадської діяльності і політичної діяльності, так? Так. Потім ви були в Києві. Так. І з Києва, до речі, ви були у партії. Спочатку, у 2004 році, коли відбулася помаранчева революція, оцей такий підйом. Перше таке піднесення так, наше. Так, це піднесення таке. Пам'ятаючи ще 90-й рік, бо я якраз вступила до університету сюди, до нас в Тернопіль, педагогічного, і була наша революція на граніті студентська. Так. Оце тих, той перший такий порив і незалежність, і оце таке відчуття того, що от ми народ, ми великий-великий народ. І от 2004 рік. Я працюючи 10 років з учнями гімназії, бачила, пані Ларисо, наскільки це талановиті діти. Вони були настільки обдаровані, настільки вже вільні, вони такі були спраглі знань, ті молоді люди. Вони виходили швидше, ніж уже ми, вчителі, виходили в світ і черпали ту інформацію, навіть самі нам її приносили. І я коли дивилася, і мої діти в гімназії вчилися, і коли я дивилася на цих молодих людей, таких як Ілона, мені хотілося їм допомогти реалізувати себе в цій країні, бо я своїх учнів вчила аналізувати, мислити, мріяти і здійснювати свої мрії. Я дуже цього завжди хотіла. І розуміючи там у школі, що ну, я то їх вчу, але я ще свою мрію не здійснила. А для того, щоб сидіти спокійно писати свої книжки, то треба жити в добрій країні, в самодостатній країні. Спочатку виписувалися ці мрії і в «Аристократах духу», і в «Мареві духу», в тих книжках. До речі, я зараз завершую трилогію, вона буде називатися «Сила духу». Оце таке продовження. Я виписувала ці мрії, ну, і так би мовити, своїми книжками вчила навіть саму себе вірити в те, що буде все правильно і добре, але треба багато працювати над тим. І от, власне, доля моїх учнів, доля моїх дітей мене так турбувала, бо тому що я бачила тоді, в 90-му, як розвивається країна. З 90-го року я вже цілком була свідома людина.
і бачила вже оцей 2004 рік, до якого ми йшли як вчителі, бідні і принижені. І я, власне, пішла в політику заради того, щоб хоч якось спробувати допомогти моїм учням, моїм дітям реалізувати себе і в кінцевому результаті, можливо, допомогти хоча б маленькою дещицею десь в тій українській політиці внести трохи більше свідомості української. Ну, 10 років політичної роботи. В Києві? Ні, я починала з Теребовлі. Угу. Я була керівником районної організації партії «Батьківщина». Ми тоді в 2004-му вступили в «Батьківщину», тому що це була єдина політична партія, яка була не заангажована колишніми комсомольцями. Тому що вже тоді в нашу Україну, це були дві політичні структури, які ми на той час, 2004-2005 рік, що ми бачили, що вони дадуть якийсь розвиток. Як молоді люди. Нам було 30-33 роки. Після Майдану ми приїхали, вже маючи своїх дітей, маленьких. Ми приїхали в Теребовлю з ентузіазмом працювати. Потім Левко Григорович запросив мене до Києва, і я 2 роки працювала в Києві. І громадська робота, політична. Я просто пізнала ту кухню знизу, політичну. І це був колосальний досвід. Я насправді вдячна Господу, що я могла пізнати цю всю роботу. Це для мене дуже великий досвід був. І от потім, коли ми допомагали Віталію Володимировичу вже в партії «Удар», я була головою обласного виконкому. А чому ви змінили партію? Коли я приїхала в Київ, я ближче... так би мовити, познайомилася і зрозуміла середину партії «Батьківщина». Мова не йшла про українство. Мова йшла про тупий заробіток грошей на політиці. І я розумію, що зараз вся та плеяда, яка ще є сьогодні політична, які так звана українська еліта, вони прийшли робити гроші з цієї країни. Але не робити країну, не працювати на країну. Я це прекрасно розуміла. А що «Удар» трошки була якась інша для мене, по-перше, для мене Віталій Володимирович і залишився на сьогоднішній день, попри все, що там малюють деякі медіа. Це людина, яка вміє досягати своєї мети. Людина, котра своєю працею стала тим, ким він став. Так, своєю працею. Своєю працею. І для мене це було важливо. Ти бачиш, у нас були друзі спільні. Я віддавалася цій партії, цій роботі з таким натхненням. У нас дуже багато було людей близько, дуже багато молодих людей. Дуже була хороша молодіжка в «Ударі». Uh-huh. Мене це тішило. Це, власне, була цікава робота. Цікава робота. І багато було спілкування. Я пізнала всю Тернопільську область. Ми стільки з багатьма людьми, які сьогодні, з багатьма жінками, які сьогодні працювали в «Ударі» і зараз є народними депутатами, які теж мають таке прагнення для своїх дітей робити країну. Є там прекрасні в нас такі жінки, і Оксана Юринець, і Оксана Продан, і Марія Матіус. Це всі ті люди, з якими ми були. Анна Старостенко, яка сьогодні вносить в Київ дуже багато цікавих українських і європейських проєктів. І в цій політичній структурі було багато різних зустрічей із політиками, особливо німецькими, які працювали і працюють в ХДС. І той досвід, який вони передавали, їхня партія мала 63 роки, а ми мали 3. Це було дуже, для мене це був колосальна інформація, яку я могла аналізувати і бачити, що, в принципі, для політиків 30-40 років – це молодість. Мабуть, після 50 треба йти з певним багачем життя в політику, щоб... А може вже і не треба в такому віці йти? Якщо не буде ладу, то йти треба. Тому що якщо за нас будуть робити таких, за тих людей свідомих будуть якісь інші несвідомі люди робити цю роботу, то ми так і за 40 років не дійдемо до доброї країни. Бачите, ви сказали, що
сучасні політики в більшості своїй роблять гроші, але не роблять країни. Ну, але все одно ви не розчарувалися, як по вас бачу. Не, ви не розчарувалися. Я не є розчарована тільки з тої причини. Ну, я за ці два роки дуже багато подивилася, дякуючи тому, що є інтернет, дуже багато подивилася документалки, дуже багато прочитала книг наших політиків, європейських політиків, американських політиків, мемуаристики. І я от зрозуміла, що ми знаходимося зараз в Україні, ми переживаємо той період, який Європа, Америка переживала в 30-х роках 20-го століття. Ми оцей відрив, ми маємо зараз оцей відрив такий. І оце, що робиться зараз, я вірю в те, що еволюційним шляхом, так, ми його штовхаємо одним майданом, другим, але ми еволюційним шляхом виметемо з країни оце таке, що не треба. Ото шумовині, яке зійшло за ті 25 років. Ми це зробимо, але ну, ми хочемо вже і зараз, але так. Знаєш, ну, і знову ж таки повернуся до останнього нашого Майдану і взагалі події, які після цього сталися. І ви, власне, десь на цьому гребені, цього останнього Майдану, ви не теж, ви і в політиці були, але ви пішли ще працювати в державну службу. Ви курували гуманітарні питання, якщо не пам'ятаю, був головою ОДА тоді Олег Сирочук, так. Свободівець. Так. Ви дуже мало там попрацювали. 5 місяців. Ми зараз послухаємо, як це було, і якою ви були начальницею, а потім продовжимо розмову. Йшовши на посаду директора департаменту освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації, я проходив співбесіду саме з пані Наталією. І ми тривалий час говорили. Вона намагалася зрозуміти і світогляд, і критерії, і, скажімо, відносини в сім'ї, і громадська діяльність, і, скажімо, досягнення наукові чи там такі публіцистичні. Тобто це було така не так, що треба нарізати завдання, а тобто зрозумів, що пані Наталя хотіла для себе розкрити палітру того претендента, в даному випадку мене, на цю посаду і для себе визначити, чи я підходжу під ті критерії для того, щоб працювати чи ні. Мені дуже комфортно спрацювалося з пані Наталею, з Наталею Михно, оскільки, як я вже казав, що надзвичайно є скрупульозна, вимоглива і таким дуже загостреним почуттям справедливості. І треба віддати належне те, що от, саме якраз цей процес, ці події і цей час, коли ми працювали, здається, після Майдану, після Революції Гідності, після тих смертей, це все ще було на таких емоціях, це ще оголене. І знову ж таки, оці події і початок війни, яку розв'язала Росія проти України. І саме ми зійшлися так от в таких прагненнях, думках з тим, що ми повинні працювати відверто, чесно і виключно безкорисливо тільки на саме якраз позитив і на користь області. Час, в який працювали, надзвичайно складний, тому що це були і саботажі, були і протиріччя, були і, скажімо, відверті такі акції, які намагалися та от не допустити до певних питань. І в даному випадку, так чисто по-людськи, я не знав пані Наталю до цього часу, а дізнавшись, що вона все-таки в першу чергу людина є творча, от я розумів, що їй було надзвичайно складно з цим таким, ну, буде відверті, брудом працювати, його перемагати і вести своє. І треба відзначити, що вона це вела правильно, і гідно вела. І в даному випадку співпраця з нею, вона давала дуже хороший результат. Вона для себе визначила, що вона не змінить цього. Тобто це вона би згоріла як людина, як творчий, як митець, як жінка. І вона правильний вибір зробила, тому що вона зараз більше приносить користі своїми постами, своєю діяльністю, своєю прозою. І в даному випадку дуже добре, що вона вийшла з цього бруду. І так, фактично, я вже так слідкував так за нею, і так, ну, в нас добрі відносини. Ну, не можна сказати, що ми там контактуємо, дзвонюємося часто, але я слідкую за її діяльністю. Мені приємно, що вона очистилася так духовно від того, що вона набрала цього негативу. От, і тепер починає творити. І я
дякую долі, що мене звела з пані Наталею Михно, оскільки це є прекрасна людина, прекрасна жінка, творець, митець, який буде вести за собою саме якраз творчою своєю діяльністю. Я щойно така слухала і майнула в мене думка, що ви, певно, єдина людина в історії, так буду казати, чиновництва Тернопільщини, яка сама пішла з посади, яку не пішли, яка пішла сама. Це унікальний випадок, бо кажуть, що там так важко і бруд, і все таке, але ніхто не йде, всі тримаються. Ну, причина була одна. Я пізнала цю систему зсередини, і коли ти відчуваєш, що ти працюєш і допомагаєш системі, котра була створена в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, і вона була створена, вся система державного управління, так? Вона була створена Москвою, і це зрозуміло. І вона працювала не на Київ, не на Україну, і працює. Вона працює, дискредитовуючи Україну. Тому систему змінювати, її треба ламати. Це колись обіцяв на початку пан президент Порошенко, який тільки йшов. Я розумію, що це дуже складно, але цю систему треба міняти і категорично якнайшвидше. Мусить бути та децентралізація доведена до кінця. Мусить. Тому що весь оцей, ну, такий якийсь незрозумілий негатив, він лиється звідти, згори, так? Від людей, які не винні. Там дуже багато в адміністрації, люди, дуже багато порядних людей. Я страшенно вдячна, що я подивилася, як вони вміють просто робити державну роботу, бо вони державні службовці. І багато з них це тримають в собі, і вони це бережуть, і вони вдосконалюються як державні службовці, і навчаються, і стараються щось запозичити з європейських досвідів. Але я розумію, що ця система їх просто перемелює. Я не хотіла, щоб вона перемолола мене. Мені це не треба. Тому що я усвідомлювала дуже чітко, що я собі дам в житті раду. Я знайду інший шлях, і я піду іншим шляхом, але все одно буду приносити користь своєю там енергією, так, для цього народу, але для мого народу. Але я пішла, тому що у Києві таких, як ми внизу, їх не чують. Вони собі думають, що вони там дуже все правильно роблять, а в кінцевому результаті Майдан і їх змітають. І ми говорили з Віталієм Володимировичем телефоном. Ви із політики пішли? Так, я пішла цілком із політики, тому що я бачила, що після цих всіх смертей, після всього, що відбувалося, після зустрічі з військовиками, які розказували, як в Іловайську, як у першій Волновасі нищили і вбивали наших молодих хлопців. І це, Це нищилася армія, і я вже тоді розуміла, що я не можу з цією системою співпрацювати, не моя ця система. І оце постійні чвари між адміністрацією, радою, а тепер ще й громадою на сьогоднішній день, вони просто, вони смішні і огидні. Такого, якщо ти хочеш працювати на свою країну, якщо ти гідний президент з українською свідомістю, якщо ти є голова уряду чи голова парламенту, ти маєш усвідомлювати, що, якщо ви вже взялися за те, що ви робите, то робіть. Хлопці, робіть, бо ви стаєте, ви сідаєте в ці крісла і стаєте такими самими, якому кричали геть. Ну чому так? Чому як тільки людина сідають в ті крісла, вони стають такими самими? Невже така міцна ця система? Ця система надзвичайно міцна. Вона з нею вона створена і відпрацьована за стільки років, що її, я розумію, що її зламати дуже важко. Але треба, я тепер розумію, що наші політичні... Покоління має бути інше. Покоління інше, але ще і наші політичні еліти мають зрозуміти, вони мають бачити шлях розвитку. Вони мають бачити картину, як змінити ту систему, як дати людям роботу, якщо переформатовувати вже. Де опиняться ті всі держслужбовці, які зараз працюють на ту мізерну копійчину? Бо це дійсно копійчина. Ну і все решту, що зав'язано, тому люди входять в цю систему, стають заручниками тих самих
відкатів, тих самих схем. Вони, їм вже там стає добре. І все добре. Знову починає, повертається на круги свої. Власне. Тому, якщо не буде перебудована ота державна машина, яка буде працювати на Україну і на свій український народ, то нічого не буде. Це точно. Я думаю, багато людей це розуміють, так як і ви, і починають розуміти, коли туди йдуть, але не кожен має можливість і мужність звідти піти. Бачите, не кожен має можливість все-таки стати вище над тим і якось відмежуватися від цих речей. Ну, а от ви мали можливість і мали... Змогли, було складно. Змогли. Складно було. Так, було складно. Багато було тоді кривотолків, мабуть, так. Мали комусь щось пояснювати, чи якось пережити цей період, можливо, вона і так сказала. Знаєте, я, власне, якраз тільки от коли пішла з роботи, мені дуже шкода було за людьми, у мене було чудове спілкування з дуже багатьма людьми. Але я прочитала у одного філософа, правда, я не можу зараз згадати, я виписала, але чомусь, я не пам'ятаю, хто. Чи це в Марка Аврелія, чи, я не буду зараз уточнювати, але от зараз мені ця фраза, власне, і нагадалася, що зрілість духу особистості, вона є тоді, коли ти нікому нічого не зобов'язаний пояснювати. Якщо в тебе є сміливість не пояснювати, а просто робити свою працю, працювати над собою, то потім ті люди зрозуміють, що, що ти чинив правильно. Можливо. А можливо, ще от пан Любомир сказав, що оце відчуття загострене справедливості. Справедливості, я також звернула на це увагу. Воно так і є. Я дуже, от у мене є якесь таке. Ви боляче реагуєте на такі речі. І найцікавіше, що я зараз тільки це зрозуміла за останні 2 роки, коли знову взялася за писання, перегортала свої щоденники, зошити і те, що писала у шухляду, то як письменник, от недавно Оксана Забужко сказала, що вона відчуває на кілька років ніби наперед, інтуїтивно. Це пояснити неможливо. І от в мене оце відчуття на кілька років наперед, воно є. І дуже, дуже інтуїтивно я відчуваю там і небезпеку, і десь воно щось воно є, мабуть, воно все-таки пов'язано з творчістю. І з роками воно все більше і більше якось. То значить, таки точно у 2049 році все буде у нас. Я думаю, ми дійдемо, можливо, нарешті зміниться ця система хоча б в такому часі. Але я зараз ще хочу повернутися все-таки до вашої творчості, до вашого життя такого. До того острівка, де вам пишеться, і де вам дуже комфортно, і про який ви також свого часу мріяли. Як ви розкажіть, де ви зараз, от про ваше знесіння. Колись, пам'ятаю, я ще ходила до школи, казали, поїдеш, не хочеш поїхати в піонерський табір на знесіння. Для мене слово «табір» було чисто також інтуїтивно, і я не хотіла, але я знала, що казали, що там дуже гарна природа. Так, там справді у нас дуже гарна природа, там було 2 табори піонерських, і енергетика дуже хороша. Можливо, тому що там є діти. А там, де діти, там хороша там енергетика. Зараз ще є ці табори? Збирались? Є тільки один табір. Один. І ви десь там верхній. Коло того табору? Так, ми внизу, табір, тут дві різні дороги, табір вверху, а ми внизу біля ставів. І поселилася жінка-політик після Києва. На хуторі з насіння. Витерла манікюр, вбралася в гумаки, так і було. І мені це було дуже складно. Жили, як ви сказали, у вагончику спочатку, і будували хату, і жили серед природи. І живете тепер. Скільки років ви там? Це 9 років, 10 Це від Теребовлі? Скільки? 17 кілометрів. 17 кілометрів. Серед природи. Це точно сказати, що ви серед, дика природа, не дика зовсім, але природа. Майже дика, ліс. Це була мрія така з дитинства. І була, мабуть, вона пов'язана з 2 якимось такими подіями. У мене був уже покійний тепер, хороший дуже друг Вуйко Йосип. Він жив в Чикаго, народився в родині емігрантів. І він був професором соціології і працював в Чикаській національній бібліотеці, мав оце відділення соціології. І ми десь із 95-го року ми дуже тісно спілкувалися, бо він почав приїжджати до України. І він був в нас, в моєї родини, і він дуже...
це була настільки колосальна особистість, настільки патріот України, що він приїжджав, наприклад, у Суми на цілий місяць, або, наприклад, десь там в Чернігів до університету і викладав студії англійської. Але він казав, що він приїжджає в Суми будити національний український дух. Тому ті люди, які з ним працювали, казали, ми хотіли вчителя англійської з Америки, отримали бандерівця. Але я до того веду, що коли він завжди мені ще тоді виписував часопис «Критику», він заставляв мене рости і багато читати, ми багато спілкувалися. Він казав, з Олівчиком, Наталко, читай. І я так одного разу ми так за політику заговорили, можливо, і він спонукав мене так активніше піти в політику, але він дуже багато процесів пояснював з того боку. З того боку океану. І український розвиток, і українську політику, і от дуже багато речей. Буде надзвичайно цікаво цієї людини спілкуватися. І на мій світогляд, звичайно, він справив якусь свою дещицю вніс. Це однозначно. Проте, я одного разу, ми розмовляли телефоном, і я кажу вуйцю, що ж це таке? Поїхали, ми кудись в село поїхали, а села відмирають. Я кажу, вуйчку, то ж воно так зле, бо тому що, дивіться, села не буде в нас в Україні сіл. А як не буде сіл, то що ж буде з Україною, бо ми ж аграрна країна. А він каже, що я помиляюся. В Україні стане тоді добре, коли ті села, які створені були радянською системою, маленькі такі от порозкидані по всій країні, вони відійдуть. Більші села стануть містечками, до міста люди поїдуть, а в Україні почне відроджуватися хуторна господарка. Ага. І як він мені сказав, і мені зразу згадався, звичайно, Лев Толстий з його Ясною Поляною, тому що це були мрії, коли ти читав «Війну і мир» Наташу Ростову і все на світі. Такі юнацькі, так? Підліткові. І, звичайно, твір панька Коліша «Чорна рада». Оцей хутір Хмарище, він для мене був уособленням такої мрії. Ото я хотіла таке Хмарище. Звідки Хмарище зробили? Так, то в нас... Як то вас так доля туди занесла? Якось сталося? Ви ж не просто так собі от захотіли, тикнули пальцем в карту і... Мій чоловік вже 16 років просто вирощував там рибу. Там було рибне господарство. Там є 12 гектарів водного плеса, і ми вирощуємо промислову рибу. От, і він мріяв собі там поставити якусь сауну і відпочивати, щоб люди рибаки приїздили і все. І я коли туди приїхала, вже така свідома доросла жінка, коли побачила цю господарку, я чомусь собі подумала, це ж хутір. Можна працювати і розвивати свою хутірну господарку. То для мене сьогодні моє знесіння як моє звільнення від побутових якихось. Я зараз за ці 9 років ми навчилися господарювати, ми навчилися заробляти на свій кусень хліба доброю працею і своєю працею. Якось так. І бути незалежними від так, багатьох речей. Від багатьох речей. Але це треба було працювати. Скажіть, як вам там прокидається і спиться, і прокидається на тому? Мені так цікаво. Спиться дуже гарно серед природи. Ти чуєш, я вже навчилася чути кожен звук. І навіть коли з'являється якийсь чужий звук, я вже його відчуваю. Мені, я настільки за цей, особливо за ці 2 роки, бо коли була політика, була робота, то їздилось туди-сюди, то десь квартиру знімалося, бо треба було працювати. А ці 2 роки я опинилася серед цього лісу, і я його почала слухати. Почала слухати ту природу, почала слухати світанки. Цього літа взагалі якесь диво, тому що я кожного ранку пробуджувалась о 4-й ранку, коли був сонячний день. І я йшла писати, в мене там є такий столик на дамбі, і я бігла туди своїм зошитом, бо писалося. От, це такий якийсь дуже творчий куточок. І дуже старі люди казали, там було колись село. І те село, там було 114 номерів, і те село в 50-х роках було знищене, вивезені люди, викопані стави, щоб люди не могли вернутися. От, і зараз приїжджають поляки до нас в гості, заїжджають і розказують, що отут, бо мій дідусь з бабусею тут були,
тут жили. Вони розповідають. Так, вони розповідають. І я почала шукати трішечки про те знасіння, то я, власне, зараз і пишу таку художню, історичну розвідку. Я хотіла сказати, що ви про це напишете. Так, так. От якраз я вже дізналася, чому знасіння, чому воно так називається. І старі люди, які живуть там по сусідству, які ще теж дехто з них були вихідцями з насіння, вони чомусь не дуже хочуть говорити. Мабуть, є оцей такий страх, знаєте, то, колись настрашили. То вже так настрашили, так, що вже... Так, власне. Але вони кажуть, що це місце сили. О, бачите. І я почала шукати. Ну, я зараз все не розповім. Не розказуйте. Хай залишається інтрига. Угу. А ще мені цікаво, як там взимку. Ну, влітку, зрозуміло, багато. Ще краще. Які, там, які особливо, звуки? Коли сніг. Я собі, Юля, така тиша, мабуть, так, аж дзвенить. Дуже тиша. І дуже чути, як шумить ліс. Він так гойдається, і ти слухаєш, от кожної пори року він по-різному шумить. Весь час. Ну. Починаю вам заздрити. Білою заздрістю. Я хочу знову все-таки повернутися ще до однієї співучасниці, так би мовити, нашої розмови, нашої програми. Ірина Зелененька, вона дуже добре вас знає, і вона, я її розпитувала про ваш образ, тобто не суто, і також враження від, про, не так про книжку, як про вас. Так, так. Повернемося знову все-таки до зілення, повернемося і ще послухаємо одну нашу гостю, а потім будемо знову говорити. Наталя – активна людина в суспільному житті. Активним людям завжди потрібно мати гарне портфоліо, багато фотографій. От тому з Наталею ми познайомилися в нас в фотостудії на знімальному майданчику. Наталя – емоційна, відкрита людина, вона пластична в роботі, і це допомагає побачити незриме. Таким чином ми знімали обкладинку в класичному стилі, без авангарду, чорно-білі кольори, використовували скатертину столітньої давності, старі книги з хірургії, які гарно підіграли нам. От, і ми отримали образ інтелігентки, не награний образ, а в нас вийшло все органічно. Мені подобається, що Наталя має такий талант, вона не боїться його відкривати, в неї немає страху і перед тим, як реалізовувати свій талант. І це є одна з її сторін. Ця фотографія, цей образ – це є одна з сторін Наталі Михно. Вона є багатогранна, вона є громадська, в громадському житті активна, от, і вона політична діячка теж, це зовсім інший образ. Ми працюємо в різних площинах, і кожен образ відповідає її іншій стороні. Мені здається, що найбільш органічно є образ письменниці, мислительки, яка думає про долю країни, яка мислить глобальніше, бо вона має, можливо, більше часу, коли вона не зайнята зараз політичною діяльністю. Здається, що образ письменниці – це її. На права? Так, тому що вона права, тому що я мріяла стати письменником з дитинства. Мені здавалося, що в хрестоматійних оцих книжках, хрестоматіях з української літератури, зарубіжної літератури, всі письменники мертві. Я живого письменника, я хотіла стати живою. І для мене завжди була якась така, ну, письменник – це магія. А ще колись в дитинстві, я не пам'ятаю, чи то було мені 7 років чи 6, моя хресна відвезла нас з сестричкою в Нагуєвичі до Франка, в садибу. І оце мені здавало, Боже, він там писав, він там Лиса Микиту писав. Він... І я оце, мені цей дуб, мені це все, думаю, Боже, тут жив. Ну, так, такий чоловік, тоді стара кузня, там ще все збереглося. Ну, звичайно, там реставрували, там є багато рідних речей, а багато таких, що там дотворили дизайнери. Але от, ну, і десь з роками, як кожного року на своє день народження їду кудись до якогось автора в гості, ну, до якогось письменника. Надзвичайно мені сподобалося колодяжне. Я там Лесю Українку відчула. Ну, і коли ти приїздиш до автора додому, там, де він жив, от я по-іншому сприймаю зразу тоді. Я беруся перечитувати часом тих чи інших авторів. Ну, мені ще багато. Можливо, енергетика, яку залишив. Ну, в принципі, це переважно це місця, де ці люди творили. Свої книги писали, де вони залишали. Значить, вона там, десь вона там пульсує. Ну,
в Кирилівці, в Шевченка також. Особливо там, коли ти сходиш, там якась річка, там і мама похоронена. Знає, там була, там, і от розумієте, десь там це таке якесь, але ну, найбільше тоді, коли тиша, коли нікого нема, дуже якось так відчуваєш це. Ну, тако слухаю вас і думаю собі, поринаю 3000, якийсь там рік, ходять, хтось прийшов у нас на сіня і каже, отут колись відчуваю енергетику Наталки Михно. Я б це не думала, але можливо. Може так буде. Можливо. Ай, давайте все-таки він мріє до реальності поки що. Знаю, що ви недавно повернулися з війни, з АТО. Ви там були? Як хто? Як письменник. Як письменник. Як письменник. І, ну, я спілкуюся з нашими волонтерами з Теребовлянської вежі, так, тісно вони приїжджають, з військовими, які приїжджають до нас відпочивати. Ми цього літа поставили такий військовий намет. Ого. І наші, так, наші хлопці приїжджали, вони ловили рибу, палили ватру, спілкувалися багато. Трохи багато. Такий релакс свої так, вони мали такий релакс. Що там вони... Так, і те, що вони розказували, вони попросили мене, щоб я писала. Щоб я описувала, от, наприклад, є там у нас друзі, які ще зараз, які були в Айдарі, вони бачили всі ці події. І, бо я казала, я не зможу писати, я не була там, я не можу там писати. Я про Майдан можу, бо я його відчувала, я його бачила. А от про війну, про те, що відбувається там, я ну, не можу. Ну, вони сказали, ну, якщо пані Наталю хочете, приїжджайте до нас, подивитися. І я хотіла поїхати. Я була в Побєді, це Луганська область, це Новоайдарівський район, це друга лінія оборони, це не перша лінія оборони. Ми були з військовими капеланами і були в тому місці, де оцей був котел, де нищили наших хлопців, де загинуло 78, згоріло, присипано землею. Там зараз капличку відкрили. І, до речі, я відчула, як то бути вночі серед людей, яким ти не віриш. Це ж ці місцеві жителі, ну, в тому селі, в одному, в другому, так, в них щось змінюється, але дуже трішки. Але вони не є наші. Вони дивляться на нас як на ворогів. Тільки окремі люди, які відважилися нас прийняти, де ми ночували, ми 3 доби були там в різних будинках, і ти спілкуєшся з цими людьми, і помаленько вони тобі розказують, що ну, мої зяті там в ДНР заробляють. Вони не говорять, воюють. Вони кажуть, вони там заробляють. І ти відчуваєш близьку підтримку тих людей своїх, які з тобою приїхали, і вже були там не раз, і допомагали нашим військовим. І теж ми ходили в військову частину, там спілкувалися. І вони розказували, як бабусі, які є родом звідси, вони кажуть, з України, з тої справжньої України. І вони розповідають, що вони в неділю їм там якихось пиріжечків принесуть, напечуть. І познайомили мене з однією такою бабусею, то, ви розумієте, я подивована була тим, бо вона в кінці мене так обняла і каже, ти, дитино, якщо раз приїдеш, то привези мені землі з тої своєї справжньої України, бо вона з Городенка родом. Я кажу, я поїду в Городенко, я там наберу тої землі, передам. Але я хочу висипати на могилу матері, бо я вже тут 32 роки, моя мама тут похоронена. І каже, я вже стара жінка, їй вже за 80. Але в мене тут діти, онуки, я не можу звідси їхати. Але ну, от в неї є відвага. Я кажу, ну ви ж так, це ж так небезпечно, ви допомагаєте нашим хлопцям. А вона каже, а нічого я злого не роблю. А як заб'ють, ну то я вже своє життя прожила, але я хочу їм допомогти, бо вони теж чиїсь діти. І вони добре роблять. І вони, от ці люди розповідали, як нищили і вбивали ну, те військо тих молодих хлопців. І каже, то ж наші і здали. Але коли вже спілкуєшся, вони
Вони вже ходять до тої каплички кожного дня молитись, бо там церкви в них немає, і священників нема. І я відчула, як вони тягнуться до військових, до цих військових капеланів, і як тим хлопцям потрібен військовий капелан в кожній військовій частині. Це як, ну от я там побачила, як вони потрібні, як людям треба цієї віри за щось триматися. І ну, в мене враження було таке, що після от тих подій 2014 року місцеве населення зрозуміло, воно стало ніби шкодувати тих молодих хлопців, які загинули. Окремі люди, вони почали розуміти, що це неправильно, і били то, і по них били, і били то з Росії. І це вони розуміють, що це не можна так робити. От оце жахіття війни, напевно, їх навчить, ну, хоча б бачити, хто добре робить, а хто зле. Треба до якоїсь істини пройти через, мабуть, через певні страждання. Тоді людям відкривається істина, хто є хто. І... Так. Але дивіться, це страшно, що через 25 років в одній країні маємо Україну і не Україну, скажімо, як вони самі кажуть. Ну, за 25 років та влада, яка була, вона не була українською свідомо, ментально. І тому цих людей просто кинули. Вони там собі засоби масової інформації російські, все російське. Вони живуть ще тими колхозами, які їм побудували будинки, і вони так і там живуть. І от коли били, вікна ж поламалися, повилітали, там жахіття було. І одна жінка мені каже, ну, якщо б не цей обстріл, у нас би таких хороших окон пластикових не було, а зимою вже тепліє з цими окнами. Ну, і все. І все. Цікаві висновки. Так. Так. Цікаві, ну. Хочеться сказати, маємо те, що маємо, але не хочу таке казати, не треба. Треба йти до ліпшого і якось... А є прогрес. Він є, тому що ти вже, коли виїжджаєш з тої лінії, ти розумієш, що ти вже в'їжджаєш в країну від Харкова сюди до нас, в хороші дороги, добрі заправки, чисті туалети, і ти бачиш інших вже людей. І вони це теж бачать. Хто може виїхати. Хто може виїхати. Так. І ще одне. Я переконалася, що в нас є військо. У нас є справжня народна українська армія, яку ми самі підняли. Це не заслуга тільки одного президента. Так, він зараз теж розуміє і бачу, що робить. Можливо, навчився на тих помилках, але ті помилки – це не помилки, це смерті. Дуже дорога. І коли ти на такій посаді, ти помиляєшся дуже сильно. Це коштує долі людське життя. І ви розумієте, коли дивилася на наших військових хлопців, які свідомо розуміють, що вони більше... Ми спілкувалися з вищими такими чинами в армії, і вони розуміють, що вони, маючи сьогодні зброю, маючи силу, вони більше ніколи не допустять, щоб їхніх солдат отак в котлованах били. Я кажу, але ви ж армія, і вам скажуть наказ. Ви ж мусите це робити. А він каже, а з нами зараз так розмовляти вже не будуть, як розмовляли рік тому. Ми маємо армію, ми маємо свідому. І це переважно люди із центральної, східної України. Особливо киян багато у війську. І вони розуміють, вони ближче до того всього. І вони розуміють, що вони, будучи в армії, захищають вже свій дім за плечима. Вони це дуже добре, свідомо розуміють. І мене це дуже втішило. Це... І будете писати про це? Звичайно. Будете. Так, якщо вони мені дозволять, я буду писати. Я мушу поїхати ще раз. Я мушу поїхати туди на перші. Для того, щоб це відчути, це кілька разів треба відчути. То в мене багато вражень, мене ця поїздка так довго тримала, вона мене так не відпускала. Бо я була собі з фотоапаратом, своїм записником, я собі так накидала трохи. Ну, я думаю, що маючи вже сьогодні таку армію, яка може обізватися за народ, наші політики вже почнуть думати. А якби от знову сталося, так події якось повернулися, чи, можливо, знову вибір, ви пішли б знову в політику? Так.
пішли, так, не розчарувалися. Я йшла вже з розумінням того, що... може, свою партію створили? О, чи маєте, у нас як... так багато партій. Йти в політику, то треба йти з якоюсь партією. Треба з якимось багажом. З якоюсь силою йти. З якоюсь силою, так. Я думаю, що прийде, напевно, той час, якщо на те буде воля Божа, то прийде, напевно, той час, якщо буде треба, то я піду. Піду працювати для своєї країни, тому що я хочу, щоб мої діти поверталися додому, за кордон. Я хочу, щоб мої учні поверталися за кордону в Україну. Дивовижна жінка. Знаєте, хотіла вам завершити програму і побажати вам віри, надії і любові, але в вас воно є. Вам. Я єдине, що хочу побажати вам, це нових книжок і вдячних читачів. Дякую. І чисто такого жіночого, родинного щастя на вашому знасінні. Щоб ви мали можливість бути там, де вам добре. Дякую. Добре вам і вашій сім'ї, і вашій родині. Я дякую вам, пані Наталю, що ви цю годину були з нами, з нашими глядачами і всім, хто нас дивився. Дякую всім, хто нас дивився. Нагадаю, що в нашій студії була наша відома краянка Наталка Михно. А розмовляла з нею Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. І якщо буде на те воля Божа, якщо буде сила, і цю силу буде треба, хоча б мою ту енергію, яка в мені є, то я її віддам для своєї країни і для свого народу, я знаю.